Нова пожежна частина у Томашпільській громаді. Історія військової, яка розпочала власний бізнес. Різдво у різних конфесіях Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Старе приміщення перетворили на оновлену пожежно-рятувальну частину. Тепер рятувальники Томашпільської громади зможуть швидше реагувати на виклики, адже окрім нової двоповерхової будівлі, вони отримали й нове обладнання. Зокрема, для порятунку людей на воді – це каски, спеціальне освітлення та рятувальні жилети. Мене запитують, да, чи потрібно рятувальники, чи треба нам частини. Я говорю, чим більше у нас буде рятувальників, чим буде у нас більше частин в державі, тим буде у нас більше безпеки, да, і спокою для наших громадян. Тому, шановні колеги, я дійсно вітаю цей подію. Це ваше несення, це умови несення служби, да, безпосередньо кожного нашого співробітника. Чергових 4 лазні передали на фронт. Це комплекси з душовими кабінами, бойлерами для підігріву води, пральними та сушильними машинами. Лазні обладнані усім необхідним, аби бійці на передовій мали можливість прийняти теплий душ, поголитись, випрати і висушити свої речі. Головним нововведенням чергової партії комплексів стали два генератора по 10 кВт, кожен з яких забезпечує автономність лазень. Дуже вдячні Томашпільській громаді за підтримку, за те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте. Цей комплекс нам дуже допоможе помити саме основне солдатів. Це те, що їм необхідно в даний момент. Дуже вам вдячні. Дякуємо вам. На даний момент це дуже така потрібна річ, тому що хлопці знаходяться в важких умовах, окопи і тому подібне. І от дякуючи, завдяки таким баням, ми зможемо покращити побут наших бійців, які знаходяться в дуже важких умовах. Наш вагончик обладнаний двома потужними генераторами по 10 кВт, що дає змогу в польових умовах приймати ці банні процедури. А також є можливість додатково підключитися. Стала на захист України ще у 2018 році. Тоді Марині Тарабановській було 27, і дівчина уже тоді знала, що захищає від ворога маленьку дочку, батьків та рідний Маріуполь. Однак велику війну 24 лютого зустріла за сотні кілометрів від рідного міста, де майже 3 місяці в окупації були її рідні. Марині лише за допомогою міжнародних волонтерів дивом вдалося вивести родину. І дивом знайшла у собі сили, аби почати жити і навіть створити власну справу. Нехай це ще маленький бізнес, але він сплачує податки і допомагає підтримувати економіку. Це в нас кокосове волокно, зараз будемо саджати мікрогрін. Це такий ґрунт, він на ньому дуже гарно росте, дуже швидко росте. Цій невеличкій теплиці лише кілька місяців. Її Марина Тарабановська, колишня військова, створила, коли її родина уже остаточно оселилась у Вінниці. У перші місяці Великої війни лише дивом за підтримки волонтерів врятувала від оточеного ворогом Маріуполя доньку та батьків. Знала, родини військових першими потрапляють в полон або на страту. Якщо вони знаходили сім'ї військових, вони розстрілювали їх. Так було з декількома родинами моїх знайомих військових. Ми вийшли на міжнародних волонтерів. Я дуже дякую. Колись мікрогрін вирощувала у рідному Маріуполі мама Марини. Тепер це лише спогади про будинок, місто і про пережите. 3 місяці в окупації, в сховищі, без їжі провели батьки та донька військової. Вони не знали про долю Марини. Вона намагалася за допомогою волонтерів вивезти сім'ю уже зі знищеного міста. Там вже нічого не було в Маріуполі, вже все було розрушено, все було, дома всі практично розбиті. І людей практично не було. Вже не було ні їди, ні води. І ми виїхали. Запоріжжя, Хмельницький, а тепер Вінниця. Тут зупинилась Марина з рідними, бо саме це місто найбільше нагадує втрачений Маріуполь. І тут жінка захотіла започаткувати власну справу. Я ФОП, все офіційно, як має бути. Дуже хочу, щоб моя справа в першу чергу приносила користь та здоров'я.
Благодійники, підтримка друзів та власні кошти. Це понад 80 тисяч гривень, які Марина вклала у власну справу. У маленьких контейнерах вирощує понад 30 видів рослин. Мікрогрін уже розкуповують через соцмережі та знайомі. Поки Марині не дали державний грант на бізнес, але вона продовжує вдосконалювати якість своєї продукції, бо знає, в її голодному Маріуполі будь-яка їжа рятувала життя. Марина Зелена, телеканал Вінниччина. Вже з 1 січня 2024 року в дію вступають нові положення до закону про медіа та виклад новин державною мовою. Тепер української мови в медіа має бути не менше 90%. В законі, який набув чинності в березні цього року, прописані найважливіші принципи регулювання роботи медійників, а саме радіо та телебачення. Під час брифінгу Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, ознайомив журналістів з нововведеннями, які тепер є в положеннях закону про медіа. Повномасштабне вторгнення російських окупантів зобов'язує журналістів подавати більш перевірену інформацію та матеріали, які мають вийти про роботу поліції, Національної гвардії, прикордонних служб, Збройних сил України. Бо висвітлення кожної неправдивої інформації може працювати на користь ворога. Про це вказано в чергових додаткових положеннях в законі про медіа. В той час, коли в Україні триває 10-й рік війна і майже 2 роки повномасштабна, журналісти мають працювати, керуючись лише журналістськими стандартами. Люди хочуть і довіряють все ще журналістам. І тому ми не маємо права надавати їм недостовірну, неперевірену інформацію. Інформація отримана або узгоджена лише з офіційними джерелами. Тому що досить один раз дати неправдиву інформацію, як ЗМІ втрачає свою репутацію. 90% радіо та телемовників, інтернет-видань та газет мають транслювати українською мовою. Коли закон приймався ще в березні, кількість новин в медіа мав становити 75%. Вадим Мазурик, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, роз'яснив нові положення закону. Для нас є важливо зрозуміти, наскільки, скажімо так, впровадження положень цього закону наблизить Україну до можливості якраз якомога швидше здійснити шлях до Європейського Союзу. Також змінилися визначення інформаційних програм. Так, зокрема, новини та поточні події, як називалися раніше, тепер мають визначення новини та інші факти. Тобто кожна інформація, яка подається, має бути перевірена, достовірна та правдива. Розказувати про те, як нашим хлопцям зараз дійсно воюється, правдиву інформацію, тому що дуже багато всього скривають, прикривають. Свободно, звісно, щоб журналіст мог своє слово сказати в голос, а не шепотом. Ну, або ночі в Верховній Раді. Мені здається, почати говорити правду. Бо зараз дуже багато у нас одні перемоги, а виходить так, що насправді у нас теж є втрати, ми теж не завжди виграємо, а є досі люди, які говорять, мов, ой, ми переможемо зараз 2 місяці, 3 тижні, і все, всього виграємо. Треба говорити правду і незалежну журналістику, яка буде не залежати тільки від основного телебачення. Я думаю, що вона має бути чесна, не проплачена олігархами, і саме головне, щоб журналісти не залежали ні від держави, ні від кого, щоб вони мали власну думку. Думка журналістика повинна бути чесна, цікава людям, щось нове і головне не проплачено. Чесна, не корумпована, я вважаю. Мені здається, також, бо вона має казати правду людям. У нас часто журналісти говорять те, хоч почути олігархи. Я вважаю, такого не має бути. Говорити тільки правду. Завжди. Також Вадим Мазурик наголосив на важливості роботи в області нового мультикомплексу MX7, що вже дозволило збільшити покриття на території Вінницької області з сигналом ефірного цифрового телебачення до 96%. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Христос народився. Славімо Його. У костелі Святої Діви Марії Ангельської відбулися різдвяні богослужіння. Віряни прийшли, щоб помолитися за перемогу. Кожен мріє відзначати наступне Різдво під мирним українським небом. А поки аскетичний храм, наповнений світлом та мелодіями органу, своїм святковим убранством прославляє народження Сина Божого.
Яка та глибока мелодія органу наповнює серця людей вірою? Саме цей інструмент в 90-х роках минулого століття був захоплений та понівечений Православною церквою Московського патріархату. 8 років орган буквально переживав клінічну смерть. Але парафія Римо-католицької церкви відродила втрачений інструмент. Звучання органу у цей різдвяний день дає ще одну надію на перемогу України. Традиційно костел до Різдва прикрашають віночками та ялинковим гіллям. Вбирають ялинки, які є символом Христа, дерева життя. І саме біля ялинки встановлюють ясла з новонародженим Сином Божим. То не є, бо фігурка сьогодні є така, але як Христос є чимось реальним, особою. І тепер я, як особа, як в мені також починаю родитися, то також я є тою особою, котра можу також ту любов дати другому. Що візьму від Бога, то там. Як не візьму, то що я візьму з себе? Католики вже багато століть відзначають Різдво 25 грудня. Ця дата для них традиційна. А от православні віряни лише звикають до нової дати. Таке єднання світу під однією різдвяною зіркою має велике значення для обох конфесій. Вітаю, що Бог не без причини так допустив, що в історії появився цей обрядок східний і західний, і тепер він хоче це об'єднати. У всьому світі цього бракує, може. І може акурат є тут, вже зі сходу буде йти та зірка, котра буде давала ще, може бути, єдність. Різдво – велике свято для католиків. Кожен з них у цей день чекає на диво. Але більше – на закінчення війни і перемогу України. Для мене Різдво – це, по-перше, свято надії, свято світла, свято любові Бога до нас. Традиції сімейні – це, звичайно, зустріч з рідними, з сім'єю, сумісна вечеря, сумісна молитва, сумісне Євангелія. Це ж свято таке велике, це моє таке, ой, я вам просто, як вам передати, це моє щастя. Я інколи не хочу святкувати, але коли приходить вже Різдво, це також така віра в те, що буде перемога, як сьогодні говорили на проповіді, що в цьому є наше спасіння. Я бачу, що тільки завдяки Богові і військовим ми дійсно переможемо. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. А от греко-католики вперше за століття відзначають Різдво 25 грудня. Прикрашають храм різдвяними віночками, ялинками та усіма найважливішими різдвяними атрибутами. Репетирують колядки та щедрівки, а всередині церкви встановили вертеп із маленьким Спасителем. Про останні підготування до найбільш релігійного свята народження Ісуса Христа у сюжеті Вікторії Ліварчук. Різдвяні віночки, ялинки та колядки у греко-католицькому храмі Пресвятої Богородиці активно готуються до свята Різдва. Тут встановлюють вертеп, який відображає повну картину народження Ісуса. В яслах у Вифлеємі народилося Боже дитя. Біля нього Богородиця, Йосиф, пастухи, царі, ягнятко, зірка, яка супроводжує мудреців та янголи, які сповіщають усьому світу звістку про народження немовля Ісуса. Бачимо Богородицю, яка є біля Христа. І ми бачимо навіть як 3 зірки, які символізують про те, що Богородиця набула дівою до народження, в момент народження і після народження. Тобто Христос – це один єдиний є син, син Божий. Перед тим, як сісти за святковий стіл, прихожани обов'язково сповідуються. У греко-католиків це дуже важливий обряд. Важливо є переживати це таїнство, підготовлюючись до нього в духовний спосіб. Церква готує нас до цього таїнства свята Різдва Господнього перед Різдвяним постом, так, який називається Пилипівкою традиційно. Так. Потім є особливі святкування Різдва Христового, які поєднані з нашими українськими традиціями. Прославляють віряни народження Христа, співаючи колядки та щедрівки. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
Становлення греко-католицької церкви в Україні та на Поділлі пройшло нелегкий та досить довгий шлях. Найбільше для підтримки та укорінення греко-католицької церкви зробив блаженніший Любомир Гузар. Вінниця стала першою, де встановили пам'ятник великому просвітнику, який завжди нагадував, що бути людиною – то великий Божий дар. Любомир Гузар, він навіть, коли він на своїх спогадах, він часто згадував за Вінницю, то собі приїжджав. Також він тут був навіть декілька разів. Ну і через його велику його навіть таку як поставу людяності і близькості з народом, власне, через цю любов до України нашої, захотіли ми так, щоб його тут так про нього пам'ятали. І в день народження Ісуса Христа у храмі Пресвятої Богородиці людно прийшли прославляти Боже дитя і чоловіки, і жінки, і діти моляться та просять про мир та спокій в Україні. Благодать Господня нехай буде з усіма нами та нашою рідною Україною. Христос народився. Славімо Його. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Спокійних свят вам!